Стрімка та короткочасна кар'єра британського прем'єра. На минулий місяця йому вже загрожує вотум недовіри. Хто сумнівається у здібностях Бориса Джонсона і чим це може обернутися для країни, розповість Світлана Чернецька. Ще й місяця не минуло, як Борис Джонсон став прем'єр-міністром Британії. Однак проти нього вже готують заколот у парламенті. Опозиція збирає голоси для висловлення вотуму недовіри очільникові уряду. Депутати невдоволені його обіцянкою Брекзиту за будь-яку ціну. Адже вихід з ЄС без угоди відчутно вдарить по економіці країни та торкнеться кожного британця. Якщо парламент проголосує за висловлення вотуму недовіри прем'єрові, йому доведеться розпустити уряд та сформувати новий. А якщо Джонсон не погодиться, країну очікують дочасні вибори. Я не хочу дострокових виборів, адже вірю, що вкрай важливо здійснити Брекзит і відкрити нові можливості для країни, які обіцяв прем'єр-міністр. Тому ми зосереджені на тому, щоб забезпечити порядок для виходу із ЄС 31 жовтня. Наразі парламент порожній, депутати у відпустці. Тож ще принаймні до вересня Джонсон може бути спокійний. На відміну від мільйонів британців, за даними опитування фінансової компанії Premium Credit, кожен п'ятий житель королівства запасається харчами та ліками. Люди бояться, що після жорсткого Брекзиту виникне дефіцит товарів і ціни істотно зростуть. Дехто витрачає до 1000 фунтів, щоб заповнити свої комори в очікуванні чорного дня. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».